Стабільний приріст інфікованих. За останню добу зафіксовано 504 нові випадки зараження коронавірусом. Відтак, станом на ранок 8 травня в Україні, за даними Центру громадського здоров'я, зафіксовано 14 195 хворих на COVID-19. З них 161 – летальний. Одужало 2706 пацієнтів. На Дніпропетровщині плюс один новий хворий. Зараз їх 652. Кількість пацієнтів, які подолали інфекцію, не змінилася – 74. На жаль, померла іще одна мешканка регіону із COVID-19. Це онкохвора 82-річна жінка з Кривого Рогу. Загалом в області лабораторну перевірку на коронавірус пройшли вже понад 8,5 тисяч людей. Більше сотні з них чекають результатів ПЛР-тестування. Заохочення для тих, хто бореться із хворобою. 84 медпрацівники Дніпропетровщини отримують надбавку у розмірі 3 посадових окладів з державного бюджету. Про це повідомив голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Їх отримують медики 3 медзакладів регіону – Дніпровської міської лікарні номер 21, Криворізької інфекційної лікарні номер 1 і обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Виплати за всі дні відпрацьовані у березні. На це виділили понад 1 мільйон 100 тисяч гривень.